У картонних коробках – безкоштовний одяг та взуття на осінній та зимовий сезон. Серед них також необхідні речі для побуту. Таку ярмарку розгорнули просто небо в Івано-Франківську. Гуманітарну допомогу малозабезпеченим надають волонтери спільноти Святого Миколая. Ідея така була, що у двох учасників нашої спільноти, у чоловіка і дружини, померли батьки в такий короткий період часу. І дуже було багато одягу, який, ну, було потрібно, щоб він десь комусь і послужив, не просто викинути чи що. І от зародилася така ідея, щоб організувати таке служіння, щоб не тільки можна було роздавати безкоштовно одяг, речі, будь-що, але одночасно говорити з тими людьми. Ярмарку розмістили на території храму Зіслання Святого Духу. Щоразу сюди приходять за допомогою в середньому до 20 людей, розповідають організатори. Дехто приносить особисті речі, аби поділитися з іншими, або ж взяти необхідне для своїх сусідів та родичів. Я, от, допустим, приходжу так само, подвійна акція. Я даю своїм сусідам, родичам, знайомим. Я для себе зовсім, я дякувати Богу, я і свої розношу вже. Але я приходжу сюди, маю сусідок. Сусідки такі старші вже, немічені, мають внуків, дітей, правнуків. Я стараюся, чим можу. Зазвичай найбільший попит, розповідають волонтери, на чоловічий одяг та взуття. Проте наразі немає потреби в додаткових речах. Відтак просять поки не приносити благодійну допомогу. Був випадок, що навіть людина того року зимою, вона прийшла просто в шльопанках. Одна людина і друга. І одна людина, правда, вділася, друга не було так. Люди у скруті можуть приходити за матеріальною допомогою щочетверга. На території церкви благодійний ярмарок триває з 15 до 17:30. Роксолана Бабій, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.